Привіт, друзі! Хочу вам показати ось такий практичний класичний кардиган для дівчинки від бренду Matalan. Маємо в складі 70% бавовни, тому він м'який та приємний на дотик. Ось так. Маємо зручний V-подібний виріз, довгі рукавчики, і в кінці рукавчиків у нас де такий легесенький, класний, стильний манжетик. Ось так. В кінці виробу також, і виріз такий самий. Зручно розшивається з допомогою ось такої планочки з кнопочок. Ось так. Всередині йде та сама бавовна, дуже м'яка та приємна на дотик. Кардиганчик дуже практичний, виглядає стильно, ідеально підійде навіть для школи. Щоб вдало вибрати розмір для вашої дівчинки, обов'язково дивіться таблицю розмірів на нашому сайті ilovemommy.com.ua. Там одразу можна замовити цю позицію онлайн. Вдалої вам покупки!